Нове життя 2 місяці на початку повномасштабної війни перебувало під окупацією російських військ, розповідає місцевий житель Тарас. Війська стояли, крали, стріляли, іздівали. Не сильно. Ми, виходить, самі перші були в окупації. Приїхали до нас, ми зарізали якраз тілочку, пів тілочки забрали, 100 штук яєць. Качку, петуха, олію, сковородку, каструлю. Ну, 6 чоловік з автоматом зайшло. А тут приїжджало у нас по 500. Я считав, виходив. По 500 танки, там що там тільки не було, блін, їхало на Ніколаїв, на Баштанку. Оце одна колона пройшла, там 500, потім проїхало 300, потім 600, потім 50. І от тут куча було, вертольоти, самольоти. В селі відсутнє воду та газопостачання, говорить Тарас. Балон газу стоїть 969 гривень. Заправляю і я пенсіонер, получаю пенсію і їздю, тому що треба їздити, у нас магазинів немає. Вода з, як вона називається, криниця. У нас накормить скотину, напоїть худобу, курей, качок. Покупатися в нас все привезли люди воду, щоб ми раз в місяць привозять. Найближчий магазин в 7 кілометрах від села, розповідає місцева жителька Ірина. Говорить, їздять лише ті, у кого є транспорт. Тут залишилося нас 66 чоловік, 23 сім'ї. В основному йдуть у нас дітки і пенсіонери. Забуті, як кажуть, Богом, якби не волонтери, то не знаю, як би бабушки і дітки як би тут виживали. Дорог толком немає. Це поки сухо, поки хтось ще до нас може приїхати. Води немає, хліба тут купити нема де. Я не добираюся, я, якщо хтось як помолодше, хтось їде, то я там можу там сказати, щоб хтось купив там чи хліба, чи там якогось цукру, чи там щось такого, що потрібно там. А так все в основному привозять волонтери. А так хліб печем буває самі. Раз в тиждень волонтери привозять куб води. Цього вистачає на 2 тижні, говорить Ірина. В колодці є така грязна вода, технічна, можна так сказати, що її вона не придатна для вживання в їжу, то ми хоч там по хазяйству таке десь там постирати, десь що, а так тільки щоб для пить, для чая, для там щось приготувати, покушати таке. В нове життя миколаївська волонтерка Анна Куркуріна раз у 2 тижні привозить продуктові набори, засоби гігієни та воду. Сюда доехать невозможно. У меня сейчас паника, потому что с наступлением непогодных условий сюда никто не проедет. В селе нет воды, но воды нет, не было и до войны. Высохли колодцы. Колодец один, чуть-чуть воды есть, люди его набирают, грязная вода, чтобы там в туалет смыть, такое техническое. Я начала сюда приезжать, когда мне сказали, что тут дети есть, поняла? Очень редкое село. 9 дітей, сейчас уже 13. Самому младшему 2 годика. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.